«Вій» – одна з наймістичніших повістей Гоголя. Цією постановкою готується завершити сезон у Житомирському музично-драматичному театрі імені Івана Кучерги. Попри те, що історія Хоми та Панночки лишається незмінною, кожен режисер трактує її по-своєму. У цій виставі, окрім реплік персонажів, звучатиме авторський текст. П'єсу наповнили виключно українським колоритом, каже режисер Петро Авраменко. Актори мають говорити від автора, при цьому цей текст переносити на діалог між собою, як партнерів, і ще нібито апарт в зал. Тобто місце дії Україна з її колоритом, з її страшилками, з її розумінням. Гумором. Багато гумору. Ми надіємося, що це буде гумор. За сюжетом усі події відбуваються у церкві. Серед персонажів багато нечисті. А от сама вистава про людські стосунки та їхню природу. Театри наголошують, що жодних релігійних аспектів не зачіпали. І тема вистави про те, що не так страшний, скажімо, та нечисть, про яку писав Гоголь, а наскільки, із себе надо наскільки страшно відносини от людей. Оце про це ми якби хочемо. Люди, які надзвичайно віруючі, тобто, які там вірують, ви можете спокійно приходити, ми не чіпляємо. Нет глумлення. Ми не чіпляємо жодної релігії. Окрім гоголівського тексту та містичних перетворень на сцені, важливою складовою дійства є музика, кажуть творці вистави. Незважаючи на технічні складнощі, більшість музичних творів актори виконують наживо під акомпанемент оркестру. Дуже цікава робота як хормейстера, тому що надзвичайно цікаві хори, надзвичайно складні і, скажімо, ці твори, які пролунають, вони дещо будуть незвичні, тому що тут класика в буквально світового рівня буде. У постановці задіяні майже усі провідні актори театру. Ролі виконують у два склади. Режисер каже, кожен з акторів одну й ту саму роль грає по-різному. Процес підготовки до вистави був нелегким, як емоційно, так і фізично, визнають актори. А ви подивіться, вони навіть не те, що ви уявіть, що вони візуально, вони різні. Різні дві панночки. Мало того, що вони різні як люди. І це ти робиш виставу, це в принципі це два склади, це дві різні вистави. Якщо я вам зараз скажу, що все так легко вдалося, то ви, мабуть, і не повірите, бо ми всі ж живі люди, якщо ми так поглянемо, там що позаду нас. А приходиться там лежати і звідти вставати. Прем'єра вистави «Вій» відбудеться 28 та 29 червня у приміщенні Житомирського музично-драматичного театру. Анна Богун, Олег Шевчук, телеканал СК1.